Голова Херсонської обласної державної адміністрації Олександр Прокудін розповів, що представники двох благодійних організацій, а саме 10 людей, скористалися системою «Шлях» для виїзду за кордон і під час другої поїздки не повернулися до України. Зараз ці випадки вивчають правоохоронці. Нині розпорядження про їх виїзд скасовані. Також звернувся до правоохоронних органів з проханням перевірити факт незаконного перетину державного кордону. Співпрацюємо, аби притягнути їх до відповідальності. Ці недоорганізації «Єдина Україна» і «Аджелік» більше не отримують погодження на виїзд за кордон.